Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу у нас сьогодні. Ось така ось бандероль. Ось прислав мій знайомий. Якщо тут велика кількість монет, також іншого. Ну, зараз разом з вами подивимося, щоб прервемося на паузу, щоб швидко нам звільнити все від салафану. Дорогі друзі, скрили дальну посилку. І що ж у нас тут є? Макулатурки. Макулатурки. Ось видніється. Невичовка. Так, тут у нас фотоапарат. А тут у нас 2 кілограма. 2 кілограма обіходної мелочі. Ось. І він мені написав, що подарив подарунок. Поклав ось таку ось монетку. Тут у нас фотоапарат. Зараз відкрию вам, покажу швидко. Так, мої друзі, тут ось такий ось фотоапарат. Продемонструю. Ламався на штатив. Знімаю. Замовлю новий. У нас тут Helicon 35 см, ось такий ось фотоапарат, ось часів СССР, в чудовому стані, потім зніму відео по ньому, ось відео у нас зараз про монетки, ось. Кава повинна бути екзотична. Другая. Ось. І, в принципі, сама велика кількість монет. Сяду, переберу. І думаю, вам покажу. Цікаво. Бачите, є цікава монетка. Ось. Ось зерно. Там ось така ось цікава монетка, теж собі в колекцію. Ось що в мене і буде повторюватись, буду я її продавати, реалізовувати. Така ось цікава монетка. Багато. Назад монет. Так. Беру, потім вам покажу. Ось тут у нас є каву, є мені чим зайнятися, вирішив собі замовити, щоб було чи мені займатися, перебрати, щось доповнити свою колекцію. Ось іншим запропонувати. Іншим будемо працювати і дивитися. Всім дякую за увагу. Ой, не дякую за увагу, буде продовження цього ж відео. Цікава монетка. Що буде цікаве? Ось, я думаю, так же по ціні. Ось може потрапить цікаве. Покажу вам. Ось. Всім дякую за увагу. Не переключаємося. Дорогі друзі, бачили вступну частину, де я придбав 2 кілограми іноземної мілочовки, подячки. Це я, в принципі, відужив, відібрав подячки, які не являють для мене ніякої цінності. Ось тут монети Польщі, США, деякі монети, в такому вони сильно. От.
стані, потім думаю, що продам їх, як і придбав навіс, те, що мені нічим не цікавить. Ось тут у нас ціни на дані монетки там 3 до 5 гривень, тут всі монетки. Ось. Зараз покажу, що таке. Ну, сьогодні при переборі мені більш цікаво потрапило на мій погляд. Ну, монетки, звісно, не дуже рідкісні, ну, але все-таки ж, все-таки є. Так, ну що, почнемо наш перебір. Я відібрав деякі монетки собі став, деякі якусь погодовку. От одноцентових монеток. Ось так відложив. Виставив себе грузові в Фейсбуці. Ось, може комусь когось зацікавить, якщо ні, підуть так, що в общу стопку і продадуться, або виставлю на другому аукціоні. Ось виставлю погодовку, може когось також зацікавить. Є 64-й, є 69-й, 71-й, 72-й, 74-й, ну різні роки. Ось якась виписка, може когось зацікавить. Ось, поставимо паузу, подивіться, може когось немає в колекції, можна буде зайти, придбати 3 гривні одна. Або за всі разом я виставив 75 гривень. Ось. Що у нас ще тут цікаво? Ну, відклав такі більш цікавіші монетки. Відклав пакетики. Зараз разом з вами покажу. Ось, покажу вам, подивимось. Ось виставив одним лотом ось таку кубу. Ось монетка. Добре, перчатки, Республіка де Куба, 5 центаво і 10, трохи таке зображення. Республіка де Куба. Так, ви то в групі, за комплект 15 гривень, коштують вони подорожче, одна коштує там, здається, по каталогу десь більше 10 гривень, так і друга до 10 десь гривень коштують ці монетки. Так, у нас монетка Єгипту. Ось монетка Єгипту, також є більш така цікавіша. Ось. В групі її виставили за 15 гривень, коштує вона більше 20 гривень. Ось. Продаю, може кому треба до колекції, хай беруть, в мене така монетка є. Так, Уганда. Уганда, в мене попалось таких ось дві цікавих монетки. Банк Уганда, 50 центів, чи що там, 1776 року. 50 цент. Банк Уганда. Така ось гарненька монетка. Виставив 10 гривень за одну штуку, по каталогу не йде 15 і більше гривень. Ось. Що у нас далі тут йде? У нас йдуть монети Тунису. Теж я їх відложив, алюмінієві монетки, теж доволі таки цікаві. Тут ще в мене є 60-го року зображення дерева. Ось. Коштують вони недорого, коштують вони, в принципі, 5 і більше гривень по каталогу. У мене в Фейсбуці стоїть 4 гривні за одну штучку. Можна придбати, кого цікавить, ссылка в описі. Ось переходите, ставите плюсики, монета ваша, лоти комбіную. От так. Монетка Лівана також попала мені при переборі цієї кучки. Такі ось монетка, в принципі. Доліра написано. Бачу, що вона там. Ось така ось монетка. Тобто така ж нерядова, часто не потрапляє. Ось виставлю її, вона коштує до 20 гривень, виставлю її в розмірі 13 гривень. Так, ще продовжені теми Уганда. Ось така ось монетка, ціна даної монетки по каталогу 40 гривень. Це у нас 1 шилінг, банк Уганди. Теж доволі така цікава монетка. Ще раз прошу вибачення за мої
різні рукавички, перебираю цими ж рукавичками. Ось такі ось в мене 4 монетки попали, ціна одної 30 гривень. Ось по каталогу вони 40 і більше гривень коштує за штучку. Ось так ось. Так, що у нас далі там є цікавого вам показати? Так, ось така ось монетка. Йорданію. Така монетка коштує 15 гривень за штучку по каталогу. У мене вони по 10 гривень за штучку. Ось така ось монетка, теж така доволі нечаста. Ось. Для колекції вложити можна така ось. Поставити галочку, що є монетка Йорданії. Можливо, ціна 10 гривень в мене, в каталозі до 20 гривень. Монетка Тунісу на мій розсуд, саме така з цікавих монетка. Ось, 2 має роки, то там стоїть і по нашому християнському календарю, 1428-2007, такі зображення дівчини, яка збирає яйця фініки. Я не буду точно казати, може помиляюся. Прошу ще раз вибачення, строго не судіть. Монетка доволі цікава, я думаю, буде для колекції, доволі така здорова. Ось каталожна ціна даної монетки за 20 гривень. У мене вона стоїть 15 гривень, ну як за стан. Знімається машина, монета не в ідеалі. Ну, на мою думку, монети, які зараз, в принципі, не дуже є бажаними для колекціонерів чомусь, ніхто їх практично не купляє, але в мене в колекції є, мені дуже подобаються. Це монетки у нас 100 драхм, Греція, такі ось прикольні монетки, зараз у них там ходять євроцентри, монетки ті вже не в обігу, але ще потрапляються. Ось, можна придбати, каталожна ціна цієї монетки 10. У моєї мене ціна 10, каталожна там трохи більше 15 гривень. Так, Емен, монетки Емена, попалось їх тут дуже багато, вони, кстати, дуже дорогі, почти до 40 гривень. Ціну я скинув наполовину. Ось, в принципі, монетка, ну, така, нічим вона така не супер. Ось, такий гарним гербом зображена. І арабськими чи ісламськими там іероглифами. Попались їх у мене у доброму стані 5 штучок, і там попались не дуже штучок, теж 3, їх окремо одложив. Ось ідуть в общий обіг. Так, ну що у нас? Ну, Індія. 5 рупій, доволі таки поширена монетка, ціна в мене вона 10 гривень, монетка, як на мене, дуже цікава, цікава в самому виконанні, такими зображеннями ідолів, такий ось у нас ямковий рубцем у нас Еверс. Ребро монети, вибачаюсь, ребро монети. Ось така ось монетка. Цікава. Каталожна ціна трохи більше 15 гривень. У мене вони по 10 гривень зостав такий собі. Так що поки таку монети не випали. Так, ну і останнє, що в мене таке, я відложив. Буду виставляти на аукціон. Це у нас одні центрі монетки. Десь були з рола, бо монетки не з обіходу. Стан дуже чудовий. Ось також виставлю її кучою на аукціон. Всім дякую за увагу. Ссылка в описі.